Так, чи можна зміцнити слабку цементну стяжку, ґрунтовка, рідке скло, налівка підлога, шпаклювати клеєм тощо? Є місце, де явно мало цементу, машинне вкладання, стяжки без тріщин, тепла підлога. Дякую за запитання, Віктор, але я би вам все ж таки рекомендував поглянути в іншу сторону, там де є демонтаж цього шматка стяжці, і зробити нову стяжку з нормальним розчином. Я поясню чому. Дивіться, у нас тут з вами декілька от причин, да, давайте ми їх всі обговорюємо. Чи можна зміцнити слабку цементну стяжку? Що значить слабку? Хлопці, якщо ми побачимо з вами ДБН, то ви побачите, що стяжки починаються з розчину М35, М50, М75, навіть М100 в радянські часи ніхто не робив. Це було зайве. То який у вас розчин? М35 – це не слабкий. Згідно ДБНу, це достатньо. Але дійсно для якихось фінішних покриття виробник може казати: так, під наше покриття потрібна марка розчину М100, не менш. І тому виходить так, що дійсно тоді ми робимо стяжки більш міцні. Ну, максимум це М100. От більше, ніж М100, немає такої підлоги, котра потребує більше, ніж М100. Приватному будівництві, я це зауважу, це не промислово. Якщо це промислово, тоді дійсно там значно більше повинно бути міцності, тому що там вже інше навантаження. А в приватному будинку ні, більше, ніж М100, не потрібно. Ґрунтовки вони не збільшують міцність, вони збільшують на. Так, дивіться, давайте так поясню все ж таки. Є різне поняття міцності. Наприклад, от в нас є стяжка. Ми можемо з вами по нею ходити. Да? Це міцність на істираємость. Щоб коли ми ходимо, щоб поверхня не стиралася. До цього гарно додавати фібру, дійсно вискамарочні розчини там. Ось можна використати якісь там ґрунтовки. Їх принцип такий, що вони заповнюють пори і тим самим збільшують оце і стираємость. Міцність, так, міцність. Може бути міцність, наприклад, ви хочете щось там лупити молоточком. Ну, я не знаю. Ну, мало ли чого у вас в голові, я ж не знаю. Все, так? Ми з вами лупимо. Тобто це динамічне точкове навантаження йде. При ударі дуже велике. Тобто це точкове навантаження. От якраз із-за цього в промисловому будівництві потребуються і вискамарочні бетони, навіть не розчини, а бетони, для того, щоб це витримати. При ударі динаміка йде глибше. Ніяке ґрунтування, ніяке жидке скло вам не допоможе при цьому. Від цього спасає тільки армування і фібра. Ок. Так, далі, жидке скло. Жидке скло, так, його іноді використовують. Працювати з ним важко, воно швидко сохне, але його використовують. Для чого? Для того, щоб коли ви опрокинете якусь рідину, щоб вона не впитувала в пор, щоб стяжка не впитувала цю рідину. Тому, коли ви використовуєте жидке скло, заповнюєте, теж порізуєте все це, ви збільшуєте стяжку на істираємость, а також захист від деяких хімічних речовин. Не від всіх, але від деяких. Але знову від удару, від великого точкового навантаження, увы, не допоможе. Налівна підлога. Налівна підлога, вона те ж саме. Її завдання основне – це вирівнювати. В неї нема такої от прямо потреби, щоб воно зміцнило вашу поверхню. Тому що якщо ви лупите молотком, вона теж буде розрушатися. Вона не витримає цього. Хімічні речовини теж не витримує. Зазвичай в оцій налівній підлогі – це вискамарочні розчини з великим додатком всяких полімерних там, цих
Господі, знову з голови вилетіла, компонентів для того, щоб збільшити її пластичність і при укладанні, і вирівнюванні. Але в неї та проблема, що якщо от міцність стяжки буде менше, ніж в технологічній карті, може произойти ось тут відстріл. Ну, наприклад, ви залили велику товщину, розчин дуже міцний, а стяжка, наприклад, М75 відерве, буде бухтити. Тому ми підходимо з вами до такого поняття, як міцність на відрив. Ось чому, коли ми робимо наливні поли, там пишуть, що стяжка повинна бути не менше, ніж М100. Тому що тут вже йде міцність на відрив. От коли воно намагається його відірвати. І ось тут ми доходимо до того, що коли в нас якась там керамічна плитка, наприклад, ми вкладаємо її на клей, теж багато полімерів в кліях, то теж там оця міцність на відрив, тому що коли клей набирає міцності, в нього йдуть внутрішні напруження, внутрішні деформації, і там може виникати такі зусилля, котрі от такий мікропідрив роблять. Тому нормується мінімальна міцність стяжки по маркировці, наприклад, там М100, М150 іноді може бути, якщо це якісь там наливні бексідні поли, наприклад, можуть бути і так далі. Тому ні. Шпаклювання, та ж сама історія, але шпаклівка, як зазвичай, вона менш міцна, ніж наливна підлога, тому там навіть простіше. Але знову ви питаєте про, ви кажете, що стяжка слабка. Слабка до чого? До удару, до істираємості, до точкового навантаження, до відриву. До чого? Треба пояснювати. Є місце, де явно мало цементу? Ні. По-перше, не обов'язково мало цементу. Тут може бути декілька. У вас машина, тобто це полусуха стяжка так звана. По-перше, коли хлопці дуже торопляться, дійсно вони погано вимішуються все це, і тому місцями цемента може бути малавато. Але все ж таки, поки вона дійде по трубопроводу, поки її там насипять, хлопці ще розкидають, це все ж таки потрібно бути зовсім непорядним, щоб було мало цементу. Тобто там навіть від машини до укладки цей розчин, це ще декілька разів він перемішується. Так. Якщо в мене тут я бачу проблеми з комунікацією, то в запису буде краще. Почекаю. Зараз інтернет перепрошую, хлопці. Так, йдемо далі. Тобто, нам треба розуміти міцності від чого. Але все ж таки, шпаклювання, його основне завдання – це підрівняти. Ну, наприклад, коли вам треба вкладати якийсь там лінолеум, то треба підрівняти нерівності, там зішліфувати або підшпаклювати.
Тому шпакльовка, я б не сказав, що вона додає міцності стяжці, тому що поняття міцності стяжки – це на всю товщину, а не тільки верхній шар. Так, далі. Ну, тобто, насчет перемішання зрозуміло. Якщо хлопці, коли робили розчин, мало додали цементу, зловили гаву, ну, таке буває. Але все ж таки частіше це поганий цемент. Ну, на жаль. На сьогоднішній день треба купувати у перевіреного постачальника, тому що дуже багато підробок, і ми самі вже декілька разів попадали на те, що був поганий цемент, але коли постачальник один і теж самий, він, звісно, на ці претензії реагує, дає новий цемент, але так, дійсно, іноді приходиться переробляти цю роботу із-за поганого цементу. Далі. Пористість. Тобто ця стяжка, вона дуже часто, дуже пориста, тому її не можна використовувати ззовні, тільки при внутрішньому оздобленні. Але навіть при внутрішньому укладанні, якщо хлопці її погано дуже втирають, ну, а затірка – це і є вібрування стяжки. Якщо вони це роблять недостатньо уважно, то виходить так, що велика пористість і стяжка швидко висихає. І з'являється такий ефект, як перегоріла. Ну, є таке перегорання, як українською сказати. Це коли недостатньо вологі для того, щоб цемент набрав міцності. Але хімічна реакція проходить, і так як він 100% не набрав, а частково перегорів, то в цьому місці розчин має маленьку міцність. І ви нічого з цим вже не зробите. Якщо ви будете його навіть зволожувати, нічого вже не вийде. Тому що частина цемента прореагувала, а частина – ні. Тому воно нічого не виходить. І якщо у вас от або зловили гаву, або поганий цемент, або він перегорів, наприклад, це може бути в місцях протягу. Ну, коли, наприклад, по кімнаті ви забули зачинити вікно, відкрита дверь, пішов протяг, і от на по цій полосі може бути отаке пересихання цієї стяжки, і тому там замала міцність виходить. Нічого ви цим не зробите. Як я сказав, що якщо ми дивимося з вами на ось цей випадок, тобто точкове навантаження, то міцність повинна витримуватись на всю товщину стяжки, іначе нічого не вийде. Зрозуміло, так? Йдемо далі. І так же і ось тут. Тобто, коли мала міцність стяжки на всю товщину, то на відрив вона слабка і на точечне навантаження вона слабка. Що касається пропіток, ну так, ви можете полипшити цю характеристику, але вона буде важлива або для ось цього варіанту, коли ви ходите по стяжці. Ну, це навряд чи так. Або для цього варіанту в будинку теж навряд чи, тому що це рідина. Останній варіант – це літієві пропітки. Літієві пропітки, в них інший трошки механізм відпрацювання. Там виходить так, що ну, так як цемент робиться з ізвісті, то є те, що не реагувало при, коли виробляли цей цемент, і оцей відсоток ізвісті, він поменшує міцність самого бетону або розчину. І тоді літієва пропітка дійсно допомагає. Ну, наприклад, якщо треба збільшити ось міцність на відрив, принцип такий. Люба ґрунтовка полімерна, вона просувачує стяжку, і виходить так, що вона збільшує площу удельної поверхні, котра працює на відрив. Ми, якщо будемо відривати, то там, де є ґрунтовка, воно буде виглядати ось так, а там, де нема ґрунтовки, воно виглядає ось так. Тобто площа удельної поверхні в першому варіанті вона буде більше в рази. От якраз за счет того, що ґрунтовка вона просочується, і тому вона це покращує. Тому
В основному в технологічних картах під любе здоблення ґрунтують. Це дозволяє вирівнювати гігроскопічність поверхні, вирівнювати ад'єзію, а також підвищити от міцність на відрив. Зрозуміло. Але ви повинні розуміти, що це, ну, якщо там для укладання плітки, так, воно допоможе. Ви можете плитку покласти, але коли буде дуже інтенсивне навантаження, постійно оце точкове навантаження, там будуть ходити, це коридор загального використання, то відрив просто произойде через якийсь час от по цьому місцю. Тобто ґрунтовка вас не спасе. Якщо навантаження маленьке, якийсь там санвузіл в приватному будинку, ну так, спасає. Є таке. Спасає. Літієва же пропітка, там до цього ефекту, до збільшення удельної поверхні, додається ще те, що ізвість вона реагує. Я зараз не пам'ятаю там цю хімічну формулу, але вона збільшує ще і міцність от цього слою, от за счет того, що там проходить ця хімічна реакція. Можете в інтернеті поцікавитись, і ви це знайдете. Тому дійсно літієва пропітка, вона дуже гарно покращує міцність вашої стяжці, але все ж таки не на всю товщину. Наприклад, якщо у вас точково велике навантаження, ви ставите якийсь там дубовий шкаф 3 метри заввишки, котрий буде заповнюватися книжками всякими, і то ножка, котра буде давити на цю стяжку, вона буде продавлювати всю стяжку на всю глибину, і якщо внизу є там пісочок або мінеральна вата, то може произойти таке, що підуть мікротрещини на оздоблювання. Тому тут питання, під що вам потрібно підсилити. Якщо це невелике навантаження, будь ласка, ґрунтовка глибокого проникнення або літієві пропітки. Так, якщо це велике навантаження або зона інтенсивного навантаження, сходи, коридори, да, тоді краще все ж таки ці місця вирубити і переробити стяжку з нормального розчину. Отака довга відповідь вийшла. Так.